Тепловізор на передову планує купити молодь, прихожани Вінницького костелу Діви Марії Ангельської. Техніка вкрай потрібна одному із стрілецьких батальйонів, в якому служить товариш активістів. Аби зібрати чималу суму, влаштували продаж сувенірів. На столику браслети, сумки, бантики, закладки для книг, дитячі іграшки, що виготовили талановиті віряни. Маємо чимало цікавих витворів, які намагаємося реалізовувати. На деякі ми ставимо ціни, на деякі просто за пожертву. І, ну, принаймні, нам потрібно зібрати 80 тисяч на тепловізор. Наразі зібрали вже 30. В поміч активістам спекотна погода, тож до асортименту поробок додали крафтовий лимонад. За великий стакан – 20 гривень. Виробляємо його вдома, просто це шматки апельсинів, лимонів перемелені і проціджений концентрат, який вже розводимо з водою і з апельсином, з льодом даємо споживачам, покупцям. Але робимо тут не на вулиці, бо тут жарко, то робимо тут всередині. До доброї справи активно долучаються всі, хто проходить повз імпровізовану ядку та прихожани костелу. Повинні допомагати якось бійцям, і якщо є така, можуть молодь робити такі прикраси, будь ласка, чому б ні. Не шкодує грошей на патріотичну справу і вінничанин Олександр. 500, не вагаючись, віддав за серветку і патріотичний шопер. Я не знаю, чи воно мені, чесно, дуже треба, можливо, комусь подарую, але якщо є нагода долучитися до збору на ЗСУ, то от роблю всіма можливими методами. Плюс приємно, типу, коли волонтери збирають на щось конкретне, знаєте, не просто там на щось абстрактне, типу, от я конкретна людина, є там тепловізор, який вона потребує, і оце дуже класно, тому так. Міні-ярмарку волонтери організовуватимуть щонеділі, допоки не назбирають на тепловізор. А можливо й довше, якщо захисникам буде потрібна інша допомога.